Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую в своє нове відео. Відео розпочинаю з того, що хочу з вами поділитись. Ходили ми на чорниці до лісу збирати. І цього року чорниці дуже дрібненькі, тому що не було дощу. І інколи бувають вони дійсно такими грубшими і соковитішими, але все-таки назбирали ми майже 2,5 кілограми цих чорниць. Трішки я залишила нам з'їсти, а решта все заморозила. Все гарно помила, висушила і в мене все заморожено. Можна буде вже зимою ласувати також чорницями. І на наступний рік подумала я, що якщо ми будемо збирати всією сім'єю ходити на чорниці, то потрібно буде, можливо, купити машинку спеціально до збирання чорниць. Так воно займає менше часу, швидше і простіше. Багато людей збирають машинками спеціальними чорниці. І я подумала, а чому б нам так собі також не зробити. В загальному дуже люблю з сім'єю ходити і на гриби, і на чорниці, в загальному до лісу щось збирати. Дуже мені це заняття подобається. Тож на наступний рік, думаю, що, можливо, так будемо робити. Буду зараз викопувати часник, принесла лопату, тому що земля дуже тверда. Ось тут у мене є часник, я вже казала, один зимовий, один ранній. Я це садила ще осінню. І тут навіть можна видно, може бути видно, що ось цей часник вищий такий є, а з цієї сторони вже трішки нижчий, це є такий ранній, що потрібно садити на весну. Ось це осінній і весняний. Все зараз викопую і буду ще викладати цибульку, щоб вона вже росла в головки. Приступила я до копання чеснику. По боках, по краях потрібно все-таки було викопати лопатою, тому що земля дійсно була дуже твердою, а ось посередині вже було легше. Можливо, через те, що посередині більше тримається вологість, тим більше, коли підливається, все рівно вся вологість не втікає. Адже часник також високий і трішки серединку заступав. Тож посередині мені було набагато легше вже повиймати цієї землі. І рада, що не потрібно було все викопувати лопатою, так було і швидше, і простіше. Тож я лише повиймала землі, витріпала ось цієї землі, яка сюди на буса начепилась, і в мене часничок вже був готовий. Дуже у нас мінлива погода, один день може бути ужасно спекотно. Нам навіть приходять такі повідомлення на телефон, що ми не виходили на вулицю лишній раз, тому що температура досить висока, або на наступний день можуть бути вже грози, температура падає вдвічі майже, і дуже змінюється погода. Навіть сьогодні також була висока досить температура. Я приблизно була півтора години, напевно, тут на городі, поки ось цибулькою зробила порядок, також чесником потрібно мені було зробити порядок, не залишив я його. Горошку так. Цього року також було досить багато, я вже збирала кілька разів, досить горошку у мене вже заморожено. Буду готувати суп найближчим часом також, і решта залишу вже, щоб ми могли поласувати його і осінню, і зимою. Можна буде ще два рази приготувати супчик. Тож сьогодні ще раз збираю горошок, стараюсь збирати, коли він молоденький, не потрібен мені твердий, може бути не такий великий. Може бути трішки середній, так само і біб, тому що якщо вони перестоять, і одне, і друге, далі вже будуть множитись черв'яки всередині. Я, звичайно, перебираю завжди і горошок, і біб. Завжди перебираю, якщо є десь ось дірки, де були вже черв'яки, я їх просто викидаю, цього їсти ми не будемо. Незалежно, чи там є черв'яки всередині, чи немає, я це не перевіряю, просто це все викидаю. Тож стараюся все зривати, поки молоденьке, потім мені вже це черв'яшливе не потрібне. Урожай чесничка є, подивіться, який він великий. Ви знаєте, мені здається, що в мене ще ніколи не було такого великого чеснику. Саме тут в Польщі, коли я садила, завжди чесничок був набагато менший. Ну як, ну можливо не так набагато менші, але все-таки головки цього разу досить такі непогані. Можливо на камері так не видно, але мені здається, що ось дивлюся на камеру і так насправді як вони є, то вживу вони виглядають трішки більшими. Таке якби камера їх трошки зменшувала.
Дуже задоволена, що є врожай часнику. Ми любимо часник, додаю їх майже всі страви чи супи, які готую, навіть 2-3 зубчики чесничку можу додати. Також, якщо робимо якісь маринади, ось, чи на м'ясо, чи будь-які інші страви маринуються, також додаю. Ось, і чесничок буду я розділяти. В мене будуть такі менші головки і на більші головки. І ті, що менші головки, я зв'язую окремо. Так, тут буду обрізати трішки. Потім шнурочком буду зав'язувати. В нас переплітали такою косичкою, щоб було зручніше і він гарно сох. Я так не роблю, я просто обрізаю так частинку тут. І просто потім, коли вже сохне, тут зв'язую шнурочком і чесничок в мене так зберігається, сохне точніше, а потім вже можу його перекласти ось, де він в мене буде зберігатись. Тож спочатку будемо їсти ті головки, які менші, як завжди роблю. Ось, наприклад, така, а тоді вже на кінець залишаємо такі більші, гарні головки. Тож, дуже задоволена, що є ось урожай чесничка. І сьогодні буду ще дозбирувати останній біб. Я його залишила, тому що він, ну, ще потрібно було йому трошки достигнути. Він вже готовий, тож весь біб, який залишився, пообриваю. І можна буде собі вже приготувати його. Садила цього року перший раз жовті кабачки. Ніколи не садила. І вони ось такі довгі ростуть. Не знаю, чи вони так мають виглядати, тому що мені здається, як росте зелений кабачок, він трішки інакше росте. Цей такий довгий і худенький. Ось, один вже зірвала. Будемо смажити в яйці, в муці. Мені дуже подобаються такі кабачки. Ну, а решта поки що залишила. Але урожай на кабачки також є. У мене тут 4 кущики цих кабачків. І на кожному вони гарно цвітуть. І також вже є плоди. Навела порядок із часником, також повиривала біб, горошок, який достиг. Ну, в загальному зробила весь порядок тут на городі, пішли ми додому, тому що дійсно було дуже жарко. Крестьяник також не любить бути на вулиці, коли надто жарко. Він взагалі не має настрою, йому хочеться йти додому, він вже сам говорить, що він хоче йти додому, мама ходить додому. Тому ми йдемо додому з Крестянком, там включаю я кліматизацію, хоча в мене вона постійно працює. Коли нас немає вдома, то я роблю більший такий наплив повітря холоднішого, щоб він розходився по кімнатах. А коли ми приходимо, то я набагато зменшую, щоб ніхто не застудився. І ми там вже з Крестянком займаємось, маємо чим займатися, і книжечки читаємо, вчимось, також він любить писати вже, хоча не вміє ще ручки тримати, я йому допомагаю, але дуже йому це заняття подобається, він хоче навіть сам цим займатися, ось сам писати. Також любить малювати, вирізати ножичками щось, тож ми з ним маємо чим займатися. І вирішила зараз перескладати речі Крестянка, тому що вони в мене зберігаються у цій комоді. Немає зовсім у мене тут порядку, не в тому плані, що вони не поскладені, а в тому плані, що вони перемішані. Є деякі речі, які вже на нього замаленькі, або речі, які надто теплі, і вони мені просто під рукою заважають. Вирішила все-таки тут все повитирати і перескладати, повиймати маленькі речі, винести. Я їх складаю окрему комоду, потім вам покажу, щоб по одній речі не виносити і не складати вакуумні пакети. Коли в нас складається ось така більша купка маленьких речей, тоді я вже упаковую вакуумні пакети. І так одяг добре зберігається і займає мало місця. Ну а зараз тут у мене є 3 полички. Так, на першу поличку я не знайшла відрізку відео, тож скажу, що в верхній поличці у мене зберігаються ось блузи для Крестянка на короткий, на довгий рукав, також зберігається нижня білизна, носки. А уже в цих 2 нижніх поличках я вам покажу, також покажу в іншій комоді. В тій комоді в мене зберігається одяг замаленький, також одяг більш тепліший. Тут в мене в коридорі ще стоїть одна комода, тут також я складаю одяг Крестянка. Тут у мене зимовий одяг, можна так сказати, є також різні куртки на холодну погоду, шарфики, рукавички, тут у мене шапочки, ця вже замаленька, потрібно її випрати
сховати. Тут такі тоненькі шапочки на прохолодну погоду. Ще ось цю він також одіває зараз літо. І кашкет. Один тут в нього є. Ну, в загальному зимовий одяг я не буду ховати. Він в мене буде зберігатись тут на тій полиці. Лише ось перенесу ті тоненькі шапочки на іншу поличку. Я собі ще мушу організувати. Отже, тут в мене також дуже багато курток для крестянка. Ця вже буде маленька на осінь, тож потрібно буде сховати. І цю також потрібно буде сховати, ось цю, тому що це вже така більш зимова і вона також буде маленька, напевне, на осінь. Ну і, не знаю, ось цих дві. Якщо багато одягу не одягати, тут в загальному такий плащик дуже красивий, він мені подобається. В загальному я залишу ще цю, цю також залишу. Ця була завелика, вона на осінь якраз буде йому добра. Також дуже гарна курточка, мені подобається цей матеріал. Ось такий красивий, переливається з таким сірим. Тут, якщо не буде мати багато светрів, також може ще одіти, ну, але ця, напевно, вже на осінь буде замаленька, тож потрібно її сховати. І окремо собі поставлю вже куртки, які зимові, на одну поличку, такі осінні. Ось потрібно буде перескладати на другу поличку, відповідно такі зимові шапки, шарфіки, також перескладати біля зимових курток, ось таких тепліших. Пересуваю нижче, тут у мене також є куртки, ця куртка була на Крістіана ще завелика, на осінь вона буде вже добре. Ця замаленька блуза, яку потрібно буде сховати, також тут є рукавички, вони замаленькі сховати, і тут зимова куртка. Також буде на нього вже замаленька, тож потрібно буде її також вже заховати. Звільниться одна поличка і можна буде сюди положити вже одяг ось цей, який на крестянка трішки завеликий, на осінь буде вже. І тут весь одяг, який на нього замаленький, тож оця одна блуза йому там не помістилась до цього маленькому, тож переложила її на цю поличку. Сховаю ось цей маленький одяг весь. Тут в мене ще паленки зберігаються. Ось, тож потрібно наводити тут порядок в тій тумбочці. Головне, що навела порядок вже в тій тумбочці, яка є у нас вже в кімнаті. В наступній поличці у мене зберігаються светри без капюшонів з цієї сторони. Потім йдуть два ряди шортів. Шортів дуже багато. Ще минулого літа він ходив в шортах і вони на нього ще досі добрі, тож я їх вирішила також залишити. Ось тут ті шорти, в яких він ходив минулого літа, і в тих шортах він ще не ходив. Тут у нас йдуть такі довші шорти від колін, точніше, за коліно. Ось червоні, ось в таких кольорах. Також ось червоний такий кольор, це буде мати він за коліна, решта всі шорти вже такі коротенькі на тепленьку погоду. Тут у мене збоку ще штаніжки і тут також біленькі такі шорти за коліно ще. Наступна поличка. Тут у мене зберігаються всі светрики, котрі з капюшонами, ось цієї сторони. І тут у мене штани джинси, тут трішки такі тепліші штани і тут уже трішки тонші штани. Все лежить тут. Сьогодні буду готувати хачапурі. І в чашу міксера наливаю я води трішки, додаю солі, також борошна і доливаю кілька ложечок олії. Все це добре нам потрібно замісити, замішую насадками спеціальними для тіста. Поки тісто замішується, розрізаю м'ясо, яке буду використовувати в хачапурі. Два види м'яса у мене, це буде свине, курейка і ось вулове. Вулове м'ясо я розділяю на такі шматочки, щоб зручно було їх перемолоти. Все м'ясо, звичайно, не буду додавати. Розділила я, половина м'яса у мене буде йти до хачапурі, а половину я залишу, можна буде потім зробити пельмені в якийсь інший день. Отже, розділила я на зручні шматочки волове м'ясо, також корейку поділила. Це все буде перемелюватись і нарізаю далі цибульку. Цибульки додаю досить багато, нарізаю її також дрібненько.
І також додаю зелені, люблю, щоб зелені також було достатньо в цьому фарші. Все добре поєднюємо, додаємо ще солі, перцю і також додаю туди і олії, 2 ложечки, і води, щоб м'ясо було соковитим. Можна додати бульйону, я додавала води. Води додала також немало, не пам'ятаю скільки. Люблю, коли хачапурі соковиті, адже потім, коли вони смажаться, водичка всередині також виділяється, випаровується, і м'ясо досить так підтушується добре, і воно є більш соковитим, таким вологим. Хачапурі досить смачні. Розкатала тісто, понарізала приблизно на 60-65 грам. У мене вийшло 12 штук хачапурі. І далі вже валіком розрівнюю, додаємо фарш і формуємо хачапурі. Все гарно по боках також відрізаю, ще не рівненько. І все добре нам потрібно також по боках зробити, щоб фарш і сік, який є всередині, не виходив до олії, в якій вони будуть смажитись. І ось такі хрусткі хачапурі у мене вийшли, вони досить соковиті, також хрусткі і дуже смачні, коли свіженькі, коли тепленькі. Також сподобались моєму чоловікові, я їх не так часто готую, готувала лише один раз, поки я тут в Польщі, але також йому вони дуже смакували. Також любить пельмені, тож за кілька днів буду готувати ще пельмені. Показувала вам наші кабачки і говорила, що один вирвала вже, щоб приготувати. Люблю смажені кабачки в яйці, в борошні. Дуже вони мені подобаються, тож я кабачки нарізала, додаємо сіль, перець, також додаю багато зелені. І це все добре перемішуємо, щоб все перемішалось, все було однорідним. І починаю вже смажити. Думаю, нічого тут такого немає, багато людей смажить, це не рецепт, просто показую, що я готувала. І тут смажу на 2 сковорідках, щоб було швидше. Взяла ті сковорідки, які у мене мають велике дно. Те, що вона, ця сковорідка з такими ребрами, це нічого не заважає смажити на ній, тож я її також використовую не лише як гриль, але й додаю олії і смажу як на звичайній сковорідці. І далі буду робити такий соус, адже буду ще додавати помідори до цих кабачків. Також так готую, тому що чоловікові навіть більше так подобається, більш цей кабачок такий соковитий. Соус робила з майонезу, додаю передавлений чесничок, також додаю сіль, перець. Перемазую кожну частинку кабачка, далі перекладаю помідором і прикриваємо також перемазаною частинкою кабачка. Дуже смачні, соковиті кабачки. Замість чеснику можу додавати інколи зелену цибульку. Також дуже смачно, але сьогодні вирішила зробити з чесничком. Молодий чесничок, тож я вирішила використати саме його. І давайте поділюсь зараз своєю закупкою продуктів. Буду в магазині, купили яблука. Купили ось такий набір овочів, будемо готувати бульйон. Тут у нас є корінь петрушки, селера, пор і морква. Тут у нас макарон рисовий, буду готувати вже після бульйону суп тайський, 2 кефіри. Тут у нас кетчуп, сметанка 1,18%, такий один сік взяла, чесник, помідори черрі 250 грам. Також окремо ще взяла порей, цибульку, помідори. Також хочу приготувати суп з помідорів, то взяла ще помідори. Тут у нас корінь петрушки, сир моцарелла один, масло 82%. Банани були у нас по 3 злотих і 50 грош, тож взяла досить багато бананів. І брала більш такі зеленуваті, щоб вони ще полежали. Можна буде положити в холодильник.
ті, що жовтіші, виняти, щоб трішки ще достигли там 2 дні, а решта вже виймати потрішки, щоб вони достигали, і будемо так потрішки їсти, щоб... Тому що, думаю, що кожен розуміє, якщо багато купити жовтих, то вони одразу псуються, а хочеться, щоб було надовше. Тому як була акція на них, були вони дешевші, вирішила взяти більше. Ну і в загальному беру завжди більш такі зеленуваті, щоб вони могли ще полежати. Яйця 10 штук. Тут у нас персики. Один лайм, це також до супу тайського. Тут у нас м'ясо. Ось такі паски з філета курки. Це також до супу тайського. Тут у нас кукурудза. Перець чілі. Так, до тайського супу також. І один кріп. Один пучок кропу. Зараз переходимо трішки до нашого відпочинку. Були ми у Віслі. У Віслі завжди відбуваються різні концерти, фестивалі, фестиваль танцю, також міжнародний показ собак, також є різні пікніки. Кавен, як в нас в Україні був, тут називається кабарет, можна піти посміятись. Біг барменів відбувається, також є дитячі різні гуртки, які приїжджають, виступають дітки, дуже гарно і цікаво послухати. Сьогодні ми були на представленні ось таких моторів. Мотоциклів в загальному було дуже багато різних мотоциклів. Шкода, що я просто їх не зняла зблизька. Хоча я цим не дуже цікавилась, більше був зацікавлений мій чоловік. Також ми були тут з родиною чоловіка. Ось хлопці були дуже цим зацікавлені, я не дуже, але все-таки добре піти з дому, на щось подивитись і щось побачити. Також крестянкові це подобалось здалека, звичайно, тому що коли мотоцикли проїжджали надто близько, вони... Ну, досить такі масивні, плюс досить багато такої гучності і галасу виходить від них, то він трішки боявся. Тож ми старались так близько до них не підходити, але в загальному було на що подивитись. Люди, які зацікавлені такими професіональними мотоциклами, тож їм було на що подивитись, порівняти. Також можна було зробити фотографію собі з цими мотоциклістами. Ось, ну, в загальному людей також було трішки, хоча перед тим нас так лило, видно, що навіть мокро було, ми тут втікали, хмара йшла перед нами і там уже падав дощ, ми ще були на задньому плані, тож швиденько втікали, поки дощ до нас не дійшов. Приїхали ми сюди поїздом, поїзд у нас коштував за двох людей 14 злотих і 75 грошей, якщо я не помиляюсь, дитина безкоштовно, не пам'ятаю також до скількох років чи до 4. Якщо я не помиляюсь, безкоштовно, наче. Тож ми заплатили 14 злотих і 75 грош за двоє осіб, за себе і за чоловіка. Дуже давно я вже не їхала поїздом, напевно, 3 чи навіть більше, 5 років, напевно, тому що я ще їхала тут до Катовіц поїздом, коли лише тут починала проживати. Навіть не саме тут, а там, де працювала. А чоловік говорить, що він вже взагалі не пам'ятає, скільки йому було років. Крестяник перший раз їхав поїздом. Знаю, що в Україні ми частіше їздили поїздом, навіть досить часто, коли їздили на село. Завжди їхали на стрій поїздом, тому що в мене там село знаходиться. Ось в цю сторону, точніше. Ну, а тут все для нас як новина, як щось нового, тому що дійсно дуже давно ми не їздили цим поїздом, тож буду задоволені навіть такою дрібничкою, що змогли поїхати ним. Відео підійшло до кінця. Дякую усім за компанію, дякую усім за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру і всього-всього найкращого. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!